маємо от таку прекрасну кофемашинку. Он же у вас специалист, магистр, чи якось там воно, чи преміум. Вони теж є різні. В класіці це рінці. Вот. Є декальцинація, понятно. Ну, а у когось він світиться. Вони світився, нема знавик його виключити. Треба отримувати чай 3 секунди, насипати сюди хімію, штіпе сито, і воно миє робочу групу. Програма промивки. А взагалі машинка крута.